Війна – це не лише чоловіча справа. В лавах Збройних сил нині служать майже 50 тисяч жінок. Офіцери та солдати, медики та зв'язківці. Спеціальностей багато, як і ризиків. На Черкащині реалізували унікальну програму «Табір можливостей для жінок з ампутаціями». Протягом тижня вони спілкувалися з психологами, мотиваційними лекторами та відпочивали. Найбільше про реалізацію соціального проєкту у наступному сюжеті. Це тренування, як і будь-яке інше, розпочинається з розминки. Зовнішня, внутрішня. Зовнішня. Учасниці табору та його співробітники розминають м'язи, спілкуються і багато жартують. 9 жінок з різних куточків України приїхали на тижневу зміну у табір. Усі вони мають ампутації кінцівок. Ольга ногу втратила на війні. Отримала поранення в 17-му році в Авдіївці. Я служила в 72-й бригаді, була старшим кухарем. 14 травня почався обстріл наших позицій і було в місці, там, де я на той момент спала, було 2 прильоти. І після другого прильоту мені осколком вибило ліву ногу. Протягом тижня учасниці працювали з психологами та мали чимало мотивуючих лекцій. Серед спікерів і Богдан. Він з дитинства на протезі. Треба ставитись до себе як до людини, яка може все, тому що які наші думки, таке і наше життя. І як бачите, навіть з однією ногою можна бігати. Заняття футболом – обов'язкова складова цього табору. Тренує жінок Маккензі Гілмор. Вона – президентка Американської федерації футболу жінок з ампутацією. І здібності українок її вражають. Тренувались весь тиждень. Я просто в захваті, які в них досягнення. Важливо розуміти своє тіло, особливо для цих дівчат. Це має значення. І як тільки вони це роблять, в них все чудово виходить. Грають у футбол жінки із співробітниками та волонтерами, щоб умови були рівними. Усі на милицях. Особливість цієї гри – це підтримка та радість за успіх навіть команди суперниці. Наталія – переселенка з Маріуполя. До табору приїхала зі Львова. Ампутацію жінка пережила на початку цього року. Спілкування із іншими учасницями та лекторами, каже, немов ковток свіжого повітря. Супер, все настільки гарно, така атмосфера дружелюбна, всі такі гарнюсінькі, такі всі позитивні. Багато чого було. Танцювали, співали, у костра сиділи, під гітару співали. Табір можливості – одна із програм на Черкащині. Це перша зміна для жінок з ампутаціями. Участь для них безкоштовна завдяки закордонним благодійникам. Усе, щоб надихнути жінок на нові звершення. Ми витягуємо їх з їхньої зони комфорту, створюємо щось нове, і вони на цьому змінюються і знаходять для себе покращення. Витягуємо з середовища, яке нас тригерить, яке якимось негативним чином на нас впливає, і тут ми можемо говорити відверто про наболіле. У планах благодійників і реалізація нових програм. Нині триває будівництво протезного центру. Там на реабілітацію зможуть приїздити не лише люди з ампутаціями, але й їх рідні. Вони зможуть приїздити із родинами. Наші психологи працюватимуть із ПТСР всієї сім'ї. Тобто це не лише про окрему людину, а про взаємодію всередині сім'ї. Ми віримо, що війна закінчиться і усі вони воз'єднаються. Це дуже важливо. А от учасниці першої зміни табору вже думають про створення національної збірної футболу жінок з ампутаціями. А ще вірять, що їх приклад змінить чиєсь життя. Моральний дух, оце от після тренувань, він піднімається, тому що ти розумієш, що ти навіть можеш більше, ніж люди, які на двох кінцівках пересуваються. Тобто опинитись тут було справді хорошим вибором. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».